Рятувальники проводять рейди по об'єктах зернозбиральної кампанії. Нині на Вінниччині вже розпочалися жнива і до збору урожаю приступило 24 райони області. Щороку липень та серпень – гаряча пора не лише для аграріїв, а й для працівників МНС. Як каже начальник служби наглядово-профілактичного обслуговування Літинського району Михайло Хомін, збереження врожаїв – це найактуальніше питання сьогодення. Саме тому в районі вживаються необхідні заходи щодо забезпечення пожежної безпеки. Проведені планові та позапланові перевірки агроформувань, відповідні інструктажі з керівниками і працівниками підприємств. У результатах перевірок керівникам господарств вручалися приписи та акти перевірок з наявними недоліками для усунення їх в вказані терміни. Були б прийняття сільгосптехніки до збирання врожаю з механізаторами, водіями сільгосгосподарств проводилися пожежно-технічні мінімуми з прийняттям відповідних заліків. Постійні інспектування агроформувань на дотримання усіх протипожежних вимог зрештою приносять свої плоди. За останні 5 років на Вінниччині не зафіксовано жодної пожежі під час збору зернових. У ПАТ «Дашківці» зернозбиральна і допоміжна техніка знаходяться в порядку. Працівники слідкують за станом вогнегасників та інших первинних засобів пожежогасіння, якими забезпечений кожний комбайн та автомобіль, що використовуються на жнивах. Всі працюючі перед початком робіт були проінструктовані про пожежну безпеку. За кожним дільницю є відповідальні. В господарстві є пожежна машина, яка постійно чергує при уборці біля комбайнів. Є також трактор з плугами. Юлія Жовнір, новини телеканал «Смарт».